Fenix HM23 – це простий, але потужний ліхтар, призначений для пробіжок, риболовлі чи туристичних походів. Світло нейтрального білого кольору. Ліхтар має три режими світіння. Максимальна яскравість – 240 люменів. Максимальна дальність – 53 метри. У найнижчому режимі ліхтарик без заміни батарейки працює 100 годин. Модель дуже легка і компактна. Кріпиться на голові за допомогою еластичного ремінця. Корпус виготовлений з анодованого алюмінію. Витримує падіння з висоти 1 метра. Рівень захисту від вологи та пилу IP68. Працює як від батарейок, так і від акумулятора.